Слова вітання, теплі обійми і щирі побажання друзі і шанувальники таланту Михайла Андрійчука називають сучасним Прометеєм живопису. Мені хочеться, щоб моє мистецтво було зрозуміло глядачеві і не тільки винесло, дивлячись цієї виставки, якийсь зміст, ну і відчуття гармонії, відчуття взаємодії цілісності і виразності моїх малюнків. От така в мене задача. Прометей – це 7-ма персональна виставка митця із понад 20. Нині його роботи зберігаються в багатьох музеях України. Справді знакова виставка сьогодні Михайла Андрійчука. І в продовження тих слів, які звучали на адресу справді цього видатного художника, я би підкреслив одну річ. Його творчість протягом усіх років просякнута унікальним, тільки йому притаманним україноцентризмом. У всьому. І в радянську добу, і в наш незалежницький час. І він, як бачите, в його навіть творчих планах присутня ця риса. Це, мені здається, найголовніше в його творчості. Він уже давно народний художник, запевняють ті, хто завітав нині у виставкову залу. Понад 60 років Михайло Андрійчук дарує своє мистецтво людям. Пишу про нього наукову роботу. Я пишу саме про цю людину через те, що я дуже захоплююсь його роботами. Михайло Андрійчук – це людина, яка в своїх роботах передає завжди душевність, гармонійність, завжди вкладає свою душу і закликає нас вірити в Бога, вірити в те, що він є, і дає йому стільки наснаги і сил. Вже давним-давно фахівці, мистецтвознавці визнали Андрійчука графіком номер один в Україні. Це не перебільшення, так воно є. На творчості Андрійчука вчились цілі покоління і ще вчаться. Виставка діятиме до кінця жовтня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.